На обід у нас рассольничок, кашка пшеничная і котлетки. Кухарка будинку для літніх людей Ольга Кукуленко працює тут майже 5 років. Жінка добре знається на щоденному меню пожильців та головні інгредієнти її страв – любов і турбота. І тюльочка, і сельодочка є. Ну, різна-різна, і борщі, і капуснячки. Стараємося, щоб страви були домашні, так як вдома готова. Після сніданка обід і вечеря. Три рази кормлять. І так, після обіду може директор там привозить їм пиріжечки, булочки. Я вам скажу чесно, усе полюбляють. Вся їм їда до душі. Одна з мешканців притулку – 87-річна Марія Наумова. Жінка – переселенка з Донеччини. В листопаді 2022 року евакуювалася з зони бойових дій на Кіровоградщину. Дома залишилась донька. Чоловік помер кілька років тому. У неї ж квартира, в мене дом. Там осталася. Ну, каже, налітають, бабахкають, дуже страшно. Ну, а що? А я, що вона зі мною буде робити? Вона тут десь побіжить, може десь заховається, а я і вирішили, щоб я сюди переїхала. Оце, до речі, кімната буде для нянь. Вони тут будуть роздягатися, бо зараз вони трошечки в мене обіжені. Директорка притулку Валерія Кривошапка показує нове приміщення. Тут буде додатковий корпус з сучасним обладнанням та просторими кімнатами для відпочинку стареньких. Виникла така ідея зробити ще один корпус. Він буде на 20 ліжок. Це ще 20 стареньких зможуть отримати догляд, турботу, любов, свіженький обід. Ми робимо це поетапно, як збираємо кошти, тому що немає в нас фінансування постійного. 700 тисяч нам треба на дах зібрати. Зараз у нас вже є, нам люди, наші друзі нам допомогли, ми вже зібрали певну суму, але це дуже мало. В будинку для літніх людей, якому, до речі, майже 5 років, є все необхідне для комфортного перебування пенсіонерів. Бібліотека, велика вітальня в стилі Прованс та фруктовий сад для прогулянок. Саме тут пенсіонерка Марія Наумова знайшла новий дім, добрих друзів та особливу турботу. Тут хорошо, хороший персонал, все добре. Директор наша дуже добрий чоловік. Отзивчивий. За рік війни будинок милосердя надав прихисток майже 30 літніх людей. Наразі заклад виживає здебільшого за рахунок внесків небайдужих. Підтримати діяльність притулку можна за реквізитами на екрані. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.